Доброго вечора усім, хто сьогодні прийшов. Ми починаємо нашу публічну дискусію з теми декомунізація від теорії до практики. Учасники нашої дискусії, спікери Євген Захаров, голова Харківської правозахисної групи, Сергій Жуков. Сергій представляє, якщо я правильно розумію, топонімічну комісію, так? Ні, не топонімічна комісія, а Харківська топонімічна група. Так, Харківська топонімічна група. І ще на підході усім відомий Віктор Маринчак, що є настоятелем храму Йоанна Богослова, він прийде. І ця дискусія, вона організована київським діалогом «Києвергішпрахи». І зараз ми починаємо працювати. По-перше, у нас буде такий регламент. Кожен виступаючий має десь 15 хвилин. Потім, коли всі спікери наші скажуть, то 15 чи 20 хвилин, ми перейдемо до дискусії в аудиторії. Тобто ви можете ставити питання. Ви можете робити виступи, ну десь хвилинка 5, я так думаю, 7. І наша робота вся буде проходити десь до 20-ї години. Тобто, може до 20-15, бо ми пізніше почали. По-перше, дозвольте представити вам. Доставити слово першому докладчику. Я так розумію, що це буде пан Захаров. Прошу. Дякую, Ігорю. Ти себе не назвав, Ігор Соломадін. Ігор Соломадін, так, я себе не назвав. Мене звуть Ігор Соломадін, я викладач гімназії «Очак», я викладаю історію і я модерую сьогоднішню зустріч. Дякую, Ігорю. Знаєте, для мене ця тема є в якомусь сенсі ключовою і дуже важливою, оскільки я взагалі вважав, що, що рудименти комунізму і комуністичного мислення – це є головним, що заважає нашому поступу, що ці речі як пашки гірі на ногах, і ми їх ніяк не можемо позбутися, і це є одна з головних причин того, що в нас такий поступ дуже слабкий в Україні сьогодні. І от ухвалили ці закони про декомунізацію, з одного боку можна радіти, що їх ухвалили, але з другого боку мені особисто їх настільки не вистачає для того, щоб сказати, що суспільство таким чином усвідомило значущість цієї проблеми. Що мені здається, що якось в загальні роздуми пішли в якийсь не той бік, я б навіть так сказав. На нашій зустрічі минулій на цю тему обговорювали, я спробував це висловити, але це мені не дуже вдалося. Тому я, власне, ініціював знову таку зустріч, щоб спробувати пояснити ці речі так, як я їх розумію. Ну, по-перше, що я хочу сказати. Перше, на що я хочу звернути увагу. Одна з головних проблем тут полягає в тому, що комунізм нас не був покараний. Нас не було жодного судового рішення, де був би визнаний жоден злочин комунізму. Жодного такого рішення не було. Зазвичай посилаються на рішення апеляційного суду міста Києва від 13 січня 2010 року у якості такого рішення. Але слід чітко розуміти, що на це посилатися не можна, що це було попереднє засідання суду у справі про Голодомор як геноцид. І це було перше засідання і останнє, оскільки справа була закрита за очевидною причиною смертю обвинувачених.
І той висновок, який був зачитаний суддею, який був заготовлений заздалегідь, не має абсолютно ніякого юридичного значення. Тобто, взагалі, те, що там відбувалося інакше, як наругою над правом, назвати не можна. Якщо порівняти з іншими країнами, то ми побачимо зовсім іншу картину. В Естонії, в Литві, в Латвії була низка процесів щодо тих, хто скоював злочини, депортації. Це злочини проти людяності, і вони так і були названі. І ще були живі люди, які їх влаштовували після Другої світової війни, які були віддані правосуддю. В Німеччині Хонекер постав перед судом, в Польщі Єрузельський постав перед судом, хоча обіцяли, що цього не буде, але тим не менше це сталося. У нас, підкреслюю, нічого подібного не відбулося. Тому, взагалі кажучи, говорити про злочини комунізму, строго кажучи, неможливо сьогодні, оскільки, повторюю, жодних правових висновків не було. І це є одна з тих причин, яка підважує легітимність тих законів, які були ухвалені, і всіх тих дій, які будуть відбуватися на виконання цих законів. Хочу сказати, що в тому, що було зроблено тоді, хоч там було багато правових проблем, на яких я не буду зупинятися, але навіть тоді можна було, якщо по-серйозному цього поставитись, не закривати справу, а піти іншим шляхом. А саме, я нагадаю, що тоді Служба безпеки України, відкриваючи карну справу, розслідуючи її в 2009 році, фактично знайшла багато інформації, багато матеріалів, навела багато доказів про існування системи по вертикалі, яка скоювала цей злочин штучного голоду, про який можна говорити, що він має всі ознаки злочину геноциду. І слід сказати, що Служба безпеки України насправді назвала не 6 обвинувачених, як було в рішенні, як було винесено на суд. А значно більше, бо вона цю вертикаль вибудувала таким чином. Іде ім'я людини, потім іде документ, який вона, ця людина підписала. Після цього документу йдуть наслідки виконання цього документу, а саме смерті людей чи політичні репресії проти них, які загинули внаслідок дії цього документу. І це було зроблено, повторюю, від Сталіна до районного рівня. У цій книжці я просто взяв із матеріалів слідства і навів ці таблиці. Тут вони є. Ця книжка моя «Засудження злочинів комуністичного режиму СРСР», яка вийшла акурат перед початком Майдану, її презентація була 20 листопада 2013 року в Києві. І я тут власне, це приводжу і пишу, що були всі можливості продовжити судовий процес з причини такої, що більша частина тих людей, які загинули внаслідок цих документів, про які йдеться, не були реабілітовані. І можна було б поставити питання, згідно з Кримінально-процесуальним кодексом, про встановлення доброго імені і розслідування, по суті, всієї цієї ситуації. Тобто, можна було не закривати судовий суд внаслідок смерті обвинувачення, а поставити питання саме таким чином і йти далі. І проводити судове слідство, реабілітувати цих людей. І от на цій підставі вже можна було б говорити про якісь більш серйозні і більш обґрунтовані рішення. Але цього зроблено не було. Все це йшло з добре відомих політичних причин, все це було згорнуто таким чином.
І ця можливість була опущена, хоча, як на мій погляд, ніхто не заважає поновити це знову і саме так це розглянути. Бо велика кількість людей, які в 32-33 році потрапили під цю машину політичних репресій, це не багато, ні мало 200 тисяч людей за 2 роки, велика більшість тих, хто загинув, це тисячі людей, не були реабілітовані. Скільки вони були розстріляні за те, що вони ховали хліб, за те, що вони роздавали хліб, щоб люди не вмирали, що було названо як розкрадання, і це не було політичним злочином, тому вони не потрапили під реабілітацію. Оця можливість, вона залишається і далі. Але це, безперечно, для нашої країни це дуже мало. Я думаю, що взагалі і досі є дуже актуальною проблема створення щось на кшталт громадського трибуналу щодо злочинів комунізму в Україні, більше того, в СРСР, міжнародного трибуналу. Треба було б написати його в статут і провести його за всіма канонами права. Нехай це має символічне значення, оскільки на сьогодні справді всі винуватці, всі злочинці вже померли. Але тим не менше, треба зло назвати злом, треба злочин назвати злочином, оскільки невпізнаний, не розкаяний злочин має властивість повертатися, що і відбувалося потім доволі довго, і відбувається сьогодні. Я в цьому абсолютно переконаний. І тому все одне, я розумію, що як довго це не буде. Чим більше проходить часу, тим складніше все це зробити, і тим не менше актуальність такого трибуналу і актуальність того, щоб злочини комунізму були названі злочинами, вона стає навіть більшою, а не меншою. Ну, шлях, яким можна це робити, власне, більш-менш зрозумілий, як на мене. А саме, можна взяти ці злочини, які добре задокументовані тих часів. Я навіть виніс цей список на обкладинку цієї книжки. Це 16 злочинів, де є всі підписи під документами, де є всі документи, де можна доводити, що це був злочин. І от по кожному з них можна було б скласти щось на кшталт обвинувачувального висновку, в якому пояснити, чому це злочин і який це злочин, і навести докази цього. Отака підготовча робота могла б бути зроблена для такого трибуналу, а після того вже можна було в межах цього трибуналу, відповідно до такого статуту, просто провести розгляд всіх цих речей. Я перший крок такого гатунку я зробив, коли в 2008 року фактично написав це дослідження щодо Голодомору і геноциду. Я намагався довести, що штучний голод 1932-33 року є справді злочин геноциду, і провів власне дослідження, я на це витратив 5 місяців. Результати є в цій книжці, в цій брошурці. Вона видана українською, російською, польською, англійською мовами. На нашому сайті її читали десятки тисяч людей, вона потрапила на більше ніж 2000 англомовних сайтів. В збірки для читання по історії 20-го століття для американських і канадських університетів я був запрошений лекції читати до Канади з цього приводу. Коротше кажучи, я абсолютно несподівано оцей підхід, хоча я не є правником і я не є істориком фаховим. Але оцей підхід саме спробувати дати юридичну кваліфікацію злочину, поєднуючи історичні та юридичні знання з цього приводу, ну, він виявився дуже затребуваним. І тому от ця брошурка, вона стала такою, так би мовити, такою читабельною там, і так далі. Фактично вона написана як висновок обвинувачувальний, і
ще скажу одне слово буквально про це, що та модель геноциду, яку я тут пропоную, вона суттєво відрізняється від загальноприйнятої в Україні сьогодні. Ну, це вже правничі деталі. І от таким чином треба було б зробити з кожним цим злочином, який перелічений тут, і з іншими великими злочинами комунізму, які були зроблені, які не названі злочинами. І, як правило, це або геноцид, або злочин проти людяності. Треба тільки це довести. Оце це одна частина така історико-правнича цієї проблеми. Без того, щоб це не зробити, без того, щоб суспільні свідомості не утрималось, не було кріпко, ну, не було усвідомлено, що, що практика комунізму в Радянському Союзі в Україні це були суцільні злочини, без цього декомунізація неможлива. От я в цьому абсолютно переконаний. Це перше. Друге. Щоб говорити далі про декомунізацію, я би це дуже тісно поєднував би не тільки з комунізмом, а й з посткомунізмом. Бо все, що в нас відбувалося і відбувається сьогодні, це перефарбований, перероблений комунізм на посткомунізм. І сьогодні йдеться про боротьбу з посткомунізмом у сучасній Україні сьогодні. І тут я хочу сказати, що фактично закони про декомунізацію, вони стосуються, взагалі кажучи, ну, двох тем загалом. Перше – це демифологізація комунізму, це відмова від символіки комунізму. Безперечно, це є необхідним. Я взагалі погоджуюсь, ну, з моїм другом Мирославом Мироновичем, який якось сказав, що допоки Леніна в землю не поховають, нічого не буде взагалі в цьому сенсі. Це правильно. Ці символи мають бути безперечно змінені. Але я абсолютно певен, що це є річ необхідна, але дуже далеко недостатня для того, щоб говорити про реальну декомунізацію. А про що треба говорити? Ну, давайте згадаємо, що зробив реально комунізм в нашій країні. Одна з дій комунізму. Він призвів до того, що була видалена приватна власність, як така. І люди перестали бути власниками. І вбивство приватної власності мало дуже багато поганих наслідків, про які зараз говорити не буду. Але звідси випливає, що одна з найперших задач декомунізації – це повернення людині почуття власника. І як наслідок цього – це формування сильного середнього класу. Я взагалі вважаю, що без власності людина не може бути справжнім громадянином. І всі наші розмови про громадянське суспільство, про середній клас – без того, що людей нема власності, взагалі вони дуже підважені. Друге, що зробив комунізм? Він повністю ліквідував свободу думки, свободу совісті, взагалі усі фундаментальні свободи, демократію як таку і народовладдя. Він призвів до власті однієї партії, фактично її верхівки, фактично однієї людини, яка керувала цим всім по вертикалі. І безперечно, повернення фундаментальних свобод не тільки на папері, а й в практиці. І повернення демократичних цінностей народовладдя – це одне з головних завдань для комунізації. Третє, хочу сказати, що зробили комуністи? Вони замінили приватну власність і всі блага, які вона дає, справедливим розподілом існуючих благ, яке здійснює держава, що призвело до патерналізму. До тих пір, поки люди будуть вважати, що держава їм щось винна, щось вона їм дасть, і це буде добре, до тих пір комунізм буде жити. Я теж в цьому абсолютно переконаний, і тому завдання позбавитися патерналізму, воно є дуже важливим. Ну от саме в цьому моменті, як на мене, я відчуваю певний прогрес,
бо сьогодні все більше людей вже не мають сподівань на державу, що вона їм ну, забезпечить хороше життя, так скажемо. Далі один з постулатів комунізму – це колективізм, це відмова від індивідуальності, це влада колективу. І безперечно, повернення індивідуалізму, повернення розуміння того, що тільки вільний індивідуум, вільна і автономна людина, яка має право вільно чинити власне удоли, от в цьому виставі я б сказав весь комплекс прав людини. Право вільно чинити власне удоли. Це є одне з завдань декомунізації, одне знов таки з не менших завдань, ніж усі вище перелічені. Далі слід сказати ще одну тезу. Комунізм, він говорив про інтернаціоналізм. У радянській практиці це призвело до ідеї злиття націй, і безперечно з цим не можна погодитись, із злиттям націй. І розвиток національної самобутності, національних культур – це є річ абсолютно необхідна. І це також елементи декомунізації. Ну і от про відмову від символіки комуністичної я вже говорив. І я хочу перейти до практики, так мовити, і перейти до наступного, що не менш важливим і не менш суттєвим є подавання рудиментів комунізму в свідомості нашій. А саме, на превеликий жаль, сьогодні панує уявлення, що складні проблеми можна вирішити за рахунок застосування сили, примусу. І ми постійно це спостерігаємо у суспільній практиці, в політиці і в громадських рухах також. І це також слід підкреслити. Це, ви знаєте, певною мірою це феномен Майдану, найменше. Після Майдану, після Революції Гідності, коли здавалося, що за рахунок застосування сили можна легко вирішити проблеми, це панувало просто в повітрі. І це призвело до таких дій, коли кажуть, що якщо не по-нашому, так ми шини несемо паливо, ми баки для сміття несемо і в них носимо людей, там, ми можемо перед парламентом стати, тиснути цих депутатів, не випускати, які не приймають ті закони, які ми вважаємо за потрібні. Ми можемо взагалі не давати депутатам читати той закон, законопроект, за який вони мають проголосувати, як було з законопроектом про люстрацію і з іншими законами. Можемо їх примусити 7 разів голосувати за те, що нам потрібно, аби тільки воно було прийнято. Оце уявлення, воно абсолютно хибне. Нічого доброго воно не дасть. І я хочу підкреслити, що це такий самий рудимент комунізму. Це треба чітко усвідомити. Далі, такий же рудимент комунізму, це фактично ну, для мене, як для людини, яка останні там, багато років займається правозахистом, це є ключовим питанням, це те, що в нас існує опора тільки на політичну доцільність і має місце повне нехтування права. В політичній площині я зараз, власне, про це і говорив, і ну, це те так само, це типовий рудимент комунізму, коли важать не правила гри, а результат, який досягнутий, і якщо результат досягнутий неправильний, то правила гри можна змінити після того, як вона закінчилася. І все буде добре. Отак, так в нас відбувається постійно, на превеликий жаль. Нема поваги до процедури, нема поваги до правил, що означає фактично відсутність поваги до верховенства права. Ніщо інше, як це.
Ну і далі хочу підкреслити, що в нас великою мірою зберігся радянський характер системи управління. І це можна побачити в будь-де, і це знов-таки типовий рудимент комунізму і має бути предметом декомунізації. Ну, я просто приведу буквально декілька прикладів. Я думаю, що в мене вже мало часу. У вас десь три хвилинки. Три хвилинки є. Ну, добре, я зараз буду... Ні, якщо ви маєте що сказати... Я приведу приклад. От ми... наші війська взяли щастя, але не взяли Луганськ. Щастя було адміністративно за Луганськом. От як ви вважаєте, скільки потрібно було часу, щоб перевести адміністративно всіх пенсіонерів щастя від Луганська до іншої одиниці адміністративної Луганської області, щоб вони знову почали отримувати пенсію? Не дуже багато. Так на це пішло 10 місяців. І 10 місяців вони пенсію не отримували. Історія ця повторилася зовсім нещодавно. Коли ми здали Дебальцево, поруч з ними є два таких невеликих міста, це Мироновське і Сонцегорське. І так само вони належали адміністративно до Дебальцево, їх треба було перевезти в Артемівськ. В цьому Мироновському було до конфлікту 6 тисяч, у Сонцегорську 12 тисяч. І в тому Мироновському дві школи, музична школа, дом для інвалідів, лікарня, ще якісь бюджетні там установи невеличкі. Вони з 1 січня 2015 року вони не отримували зарплатню. Внаслідок того, що їх не могли перевезти в Артемівськ. Ну що це таке, як не суто радянський підхід, не суто комуністичний підхід до людей, щоб на них просто наплювати. В результаті в цих місцях був просто голод. І коли наша компанія привезла туди продукти, то наші дівчата побачили бійку за хліб. Бійку. Вони просто заплакали від цього. Від цієї картини, бо без сліз на це дивитися було неможливо. Це типовий рудимент комунізму оце. А те, що відбувалося в Харкові, і те, що знають, я думаю, дуже багато хто із присутніх, шоста хвиля мобілізації, треба виконати план. Згори від адміністрації президента тиснуть на губернатора, він тисне на правоохоронні органи, в результаті організовують облави на молодих людей, хапають їх, затримують незаконно, везуть до зборного пункту обласного військомату і відправляють в армію. Ну, це брутальне порушення закону, здравого глузду. Краще дискредитувати армію, державу в цілому такими вчинками, як на мій погляд, неможливо. Але це відбувалося. Це було на наших очах. Ми дуже багато зробили, щоб це якось зупинити. Ми чогось домоглися, але все одне цю практику керівництво Міністерства оборони вважає нормальною. Я вдриск розругався з міністром Полтораком з цього приводу. Ну, це мені не допомогло. Розумієте? І ці приклади, вони показують, що комунізм в головах у людей лишився, його так просто звідти не прибрати, і тому все це є те, з чим має боротися декомунізація. Бо насамперед комунізм в головах. Ну і ще я хочу сказати на кінець таку річ, що є така відома фраза Конрада Аденауера, абсолютно правильна, про те, що комунізм може бути переможений тільки переконаним християнством. Це сказав політик, і він це сказав абсолютно із причини зрозумілої. От я це цілком підтримую. Це до того, що, взагалі кажучи, завдання декомунізації дуже важке. Це завдання поколінь, поки це рабство, і всі ці штучки комуністичні і свідомості не будуть витравлені, це у нас не може бути суттєвих змін. Тобто у людей має бути інша свідомість, інший тип
ставлення до людей взагалі. Справа в тому, що за комунізму сталася така річ. Стався конфлікт двох основних інстинктів. Це інстинкту самозбереження і інстинкту морального, який в людину, для релігійної людини, цей інстинкт, він закладений Богом, і в будь-якої людини є. Це інстинкт робити добрі справи тільки, і не робити злі. Оскільки комунізм, його практика вела до злочинів і призводила до того, що будь-яка думаюча людина розуміла, що це зло, але інстинкт самозбереження наказував, що якщо ти хочеш зберегтись, маєш мовчати, маєш притлумити це розуміння, якось звикнути, якось жити. І інстинкт самозбереження був у більшості. Інстинкт моральний вів до десенту, до спротиву, до того, що люди ставали жертвами репресій і так далі. Так от, саме тому, що це є вірним, і саме тому, що відхід від цієї ситуації – це створення загальної системи умов і загальної суспільної системи в країні. Коли інстинкт самозбереження не призводить до поганих вчинків, саме тому і без того, щоб не тільки назвати це злочином, а ще й спокутувати цей гріх комунізму. Тільки після цього, саме тому він може бути переможений тільки переконаним християнством, що цей гріх ще треба спокутувати, що має бути катарсис, очищення від цього гріха, яке в свою чергу неможливо без того, щоб не зробити це на правничому рівні і на рівні суспільному. Ну от, власне, це те, що я хотів сказати, те, що у мене в голові дуже коротко є з цього приводу. І мушу сказати, що кожну з цих тез можна було б ще далі розвивати вглиб доволі далеко. Дякую всім за увагу. Я також дякую пану Євгену. Пане Вікторе, будь ласка, проходьте. Тут якраз пан Євген в своїй дуже змістовній доповіді торкнувся багатьох питань. Я прошу аудиторію фіксувати питання, ну, може так, для себе, щоб потім задати ці питання, чи може щось висловити, свої думки з того змісту, що виклав пан Євген Захаров. На мій погляд, це дуже такий глибокий аналіз проблеми декомунізації, яку в нас часто зводять до яких там змін символів, там, імен і так далі. Пан Євген поставив питання значно глибше. Це зміна нашої свідомості, зміна нашого відношення до того, що ми робимо, до нашого ставлення до права і так далі. То все, що зараз сказав пан Євген Захаров. І пан Євген, пане Вікторе, це я кажу для вас, пан Євген закінчив слушною думкою, він процитував висловлювання Конрада Аденауера про те, що комунізм може бути переможеним тільки переконаним християнством. Ось і ви на цій хвилині, яку ви йшли, я не знаю, чи можете ви зараз цю хвилю якось... Треба. І це було б дуже логічно. І пан Євген сказав, що треба створити таку систему, щоб інстинкт самозбереження не приводив до поганих вчинків, щоб інстинкт самозбереження не вступав в конфлікт з моральним інстинктом, який є у людини. Ось, ну, даємо слово вам, у вас є десь хвилин 20, можете висловити. Будь ласка, на мікрофон, може бути. Ну, слава Богу, пан Євген свого часу навів мені цю цитату, і я мав
змогу подумати над цим. Протилежність між комунізмом і християнством мені колись ще в студентські роки стало зрозумілою через те, що я прочитав зібрання всіх творів Володимира Ілліча Леніна, присвячених релігії і церкві. Там не було тільки тих записок, де він наказував знищити фізично велику кількість тисячі священників. Він пропонував це зробити так, щоб терор був тотальний. Він це пропонував. Але це справа ж не в тому. Справа в тому, як він ненавидів християнство. Це просто ніде в творах Леніна, а ми ж в свої роки змушені були читати його досить уважно. Ніде в творах Леніна немає такої ущіпливості, такої в'їдливості і такої ненависті глибокої, як до християнства. Я не розумів цього, поки не прочитав одну з робіт Бердяєва. Я думаю, що він не був дуже оригінальним в тому, але він ще до 18-го року, ще до того, як стало зрозуміло, що таке більшовицька влада, він казав, соціалізм, комунізм прагнуть бути релігією. Звідси та ненависть до конкурента, власне, до того, чиє місце треба зайняти, причому місце, яке є природним для твого конкурента, а ти самозванець на цьому місці. І така розумна людина, я думаю, як той же самий Ілліч, усвідомлювала те, що це не твоє місце. Але їм треба було опанувати масами. Їм треба було маніпулювати їхньою свідомістю. І вони прагнули саме тому зайняти те місце, яке насправді зовсім не пов'язане з маніпуляцією. Насправді християнство для мене, в усякому разі, і для багатьох, хто поділяє цю думку, це, в першу чергу, релігія свободи. Свобода, відповідальність. Не дитяче безвідповідальне, не підліткове, зухвале і самозакохане ставлення до життя, до свого місця в ньому, до своєї мети, до того, як тебе сприймають, а саме погляд відповідальний, тобто дорослий в тому чи іншому розумінні людини. Відповідальність і свобода. Ці речі в підтексті християнства є присутні. І тут треба сказати, що це абсолютно несумісно з будь-якою маніпуляцією свідомістю людини. Бо ти відповідаєш. За що? За вічне життя своєї душі. Ось перше, що може дізнатися будь-який християнин. Той, хто наближається до християнства. В першу чергу, він починає розуміти. Він відповідає за вічне існування своєї душі. В якому стані вона буде перебувати в вічності. І ніхто не буде відповідати за твої вчинки. Відповідаєш тільки ти. Отже, ти змушений сам вирішувати, хто ти є, чого ти прагнеш, які засоби ти можеш застосувати, і таке інше. Тобто це твоя свобода, бо ти відповідаєш. Ніхто за тебе. Ну, треба сказати, що це вже ж не вичерпується все те, що пов'язане із християнством. Християнство протилежне язичництву.
а про такі світогляди, як більшовицький, комуністичний і фашистський. Найголосніше сказано, що це неоміфології, неоміфології. Вони були неоміфологіями 20 століття. Які, це було неоязичництво, про це теж різні люди казали свого часу. Що таке язичницький світогляд? В першу чергу він передбачає безособистісність. Він, знаєте, передбачає те, про що влучно сказав свого часу Стус, деперсоналізація душі. Ти не повинен бути окремим, в тебе немає нічого, не має бути нічого окремішнього. Персона в язичництві не важить нічого. А християнство є персоналістичним саме в тому розумінні, що ти за себе відповідаєш особисто. І оцей особистісний момент є, можливо, вирішальним в християнстві. Воно кличе нас до цього. Язичництво передбачає безумовно якраз маніпуляцію людьми, їхньою свідомістю, застосування магічних засобів, знов таки. А ми знаємо, як любили і Сталін, і Гітлер магію, езотерику і подібні речі. Християнство абсолютно не приймає. Воно відкидається, тому що магія – це насильство над природою, над особистістю. Ну, присушка от сушка, наприклад, от це, закохалися ви і присушили собі коханого. Це насильство, в першу чергу. Ти насильно хочеш, ти вимагаєш, весь час вимагаєш. В тих ідолів, яких або обдарювали кривавими інколи жертвами, або шмагали батогами, від них вимагали. Чого? До речі, земного. Зверніть увагу. Нічого іншого. Гараздів, доходів, врожаю, удачі і таке інше. Це приземленість цілої християнства, то не християнство, язичництво. А подумаємо, а які цілі ставило перед собою, ну, щось там, комуністичне суспільство. Комунізм через 20 років. Це що? Кожному по потребності. Від кожного по способності. Да? Тобто, всіх нагодувати, ну, правда, там же деперсоналізація відбувається. Тому всіх порівну, так би мовити. Ну, є хтось рівніший за всіх. Але це ж еліта, це жерці цієї квазі-релігії. І тому немає значення. Всі інші рівні і деперсоналізовані. Безвідповідальні. Тому що Сталін думає за нас, наприклад. І це ж теж від того. Безвідповідальні. І цілі залишаються якимись надзвичайно приземленими. Надзвичайно утилітарними. Абсолютно бездуховно. В усьому іншому, безумовно, диявол мав по Бога сказано. Ви пам'ятали про це. Так от, комунізм в своїй ідеології, в своїй програмі КПРС 22-го з'їзду, він мавпував чомусь християнство. І моральний кодекс будівника комунізму був мавпуванням, декалогу і таке інше. Але ж це мавпа. Тому що, зрештою, все духовне, все етичне, по-справжньому, воно там не існувало. І тепер далі. Дуже важливо для мене особисто, це стало, мабуть, надзвичайно
актуальним протягом останнього півтора року. Я не пам'ятаю, хто нещодавно нагадав мені про це з дуже відомих людей. Я згадаю, може. Чи був найжорстокішим режим комунізму, Сталін, скажімо таке, питають? Можливо, ні. Можливо, були більш жорстокі режими. Знаєте, історія знає такі гекатомби на Ближньому Сході. Такі тисячні жертви молодих людей заради отих самих невідомих приземлених цілей, щоб цареві було добре. Тому треба зарізати тисячу юнаків, наприклад. Жорстокість властива взагалі будь-якому подібному, так мовити, режиму жерців. Він не був найбільш жорстоким, можливо. Він був найбільш фаршивим, найбільш фарисейським, найбільш просякнутим лжею спочатку до кінця. Брехня лежить в основі режиму комуністичного, який ми хочемо вичавити із себе, як Чехов вичавлював щодня із себе по краплині раба. Брехня там в основі. Тому що більшого такого фаршування, так би мовити. Тому що там же ж, це ж в радянські часи зародилося таке висловлення, що думаю одне, робимо менше, кажемо третє. Ну так же було. Так воно було. І один з найжорстокіших і кривавих диктаторів Ленін був самий чоловічний чоловік. Взірець гуманності в свідомості людей. Так само добрим батьком народу вважався свого часу Сталін. І насаджувалася ця думка. Насаджувався час уявлення, що у нас найсправедливіше, устрій суспільства найсправедливіше. Найкраще у нас живуть люди тоді, коли в нашій країні експлуатація людини була, можливо, найбільшою в світі. Коли умови існування були найжахливішими, можливо, в цьому світі. Почитайте, так, скажімо, Роман Винниченко «Слово за тобою, Сталіне», де дія відбувається в Донбасі кінця 40-х років. Почитайте, я коли читав, я жахався, тому що побут був зображений надзвичайно реально і надзвичайно страшно. Але я потім швиденько згадав, так я ж це бачив. У нас поряд був район Сахалін, там був перший цегляний завод, і там робітники жили в таких самих бараках, в такому ж самому бруді. А насаджувалася весь час думка, що в нас найгуманніше суспільство в світі, найлюдяніші керівники і таке інше, таке інше. Диявол, отець лжи, сказано було Спасителем Ісусом Христом. І сам лжець. І якщо ми залишаємося на цих, так би мовити, комуністичних засадах, ми завжди будемо брехати. Подивіться на комуністів, ліворадикалів, лівих соціалістів в усьому світі і в нашій країні. Послухайте пані Олександрову чи пані Вітренко. Скільки брехні виточують ці медоточиві уста? Це треба, так би мовити, осягнути і зрозуміти, що, безумовно, між християнством і комуністичною ідеологією немає нічого спільного. І питання лише в тому, щоб ми осягнули християнство якомога глибше, саме в тому розумінні, що так воно ж забезпечує суверенність особистості. Воно є персоналістичним світоглядом.
воно надає нам підвалини світоглядні для того, щоб мати свободу і гідність. І в зв'язку з цим я можу сказати, тому наша церква не могла не підтримати революцію достоїнства, революцію гідності. А як може бути інакше? Це повністю відповідає ідеологія, так би мовити, яка не була ще висловлена в грудні 13-го року. Ідеологія цієї революції ще не була осягнута самими тими діячами, які стояли на майданах. Але відчуття було боротьба за особистість, боротьба за свободу, боротьба за достоїнство. Не економічні гасла. І не політичні гасла у нас були. А власне, морально-етичний аспект найбільш властивим був саме цій революції. І саме тому церква підтримала це беззастережно, тому що це ми, це про нас, це за нас стояли люди. Вони стояли за християнські цінності, так як ми їх розуміємо. І це прозвучало і в замвонів, і в виступах того ж самого патріарха Філарета, і таке інше, таке інше. І ми маємо ще раз зрозуміти, християнство допоможе нам здобути самих себе, здобути свою ідентичність, свою особисту ідентичність. Тому що воно ставить перед тобою питання, яким ти є, яким ти будеш. Яка твоя доля тут? Яка твоя доля у вічності? Воно кличе до відповідальності на граничному рівні. Розумієте, можна не вірити в вічне існування наше. Будь ласка, це ж питання свободи. Знов-таки це питання свободи. І християнин поважає свободу невіруючої людини так само, як і свободу обрати той чи інший варіант вірування. Будь ласка. Віру чи не віру, будь вільним, і ти здійсниш себе як особистість. І ти не даш собою маніпулювати. І ти не будеш колесиком і гвинтиком, як писав Ленін, пролетарського діла. Ти не будеш тріскою, щепкою, ліс рубять, щепки летять, говорив Сталін. Ти будеш людиною, яка вимагає до себе достоїнства, до себе поваги, тому що вона претендує на достоїнство. Оце дуже важливі речі. Я вам хочу сказати, вся історія церкви пов'язана з тим, що вона перебувала в гоніннях. І до того дуже добре звикла. І якщо ми думаємо, що зараз немає гонінь на християнство, ми просто повинні подивитися який-небудь кінофільм «Левіафан» і зрозуміти, ось воно гоніння на християнство, тому що там під виглядом православного архієрея виступає гонитель християнських цінностей. Це ми маємо усвідомити такі речі. Так от, ми можемо, осягнувши ці цінності, розуміючи, що ці цінності – це цінність, а не якісь уявлення про щось потайбічне, уявлення про щось понадземне, за межею існування нашого. Справа не в тому. Навіть тоді, коли нам кажуть, що ти думай про вічне буття твоєї душі, нам просто ставлять максимум моральну, максимум, що вага твого вчинку, твоєї поведінки, твоєї позиції в житті – це існування у вічності. І оця ідея заслуговує
на те, що з нею рахувалися. І той, хто приймає цю ідею, навіть не віруючи в Ісуса Христа, там, скажімо, там, в те, що це Пресвята Троїця у нас і існує, що є Бог Слово, який втілився, ти можеш в це не вірити. Знову таки. Але ти стався відповідально так до свого життя. Наче то від того, від кожного твого кроку залежить твоє існування у вічності. Постався так. І ти будеш, власне, захищений від маніпулювання. Ти можеш бути захищеним від всіх зазіхань на твою особистість. Від тої ідеології язичницької, маніпулятивної, магічної. Ти будеш вільним, ти будеш захищеним. Ти зможеш їй протиставити відповідні цінності. І, ну, нарешті треба просто згадати, що в нас є надзвичайної ваги приклад. От у нас, наприклад, Європа, до якої ми так чи інакше в духовному розумінні йдемо. Що таке Європа? Європа зараз може втратити свою ідентичність. Саме тому, що через потік отих от біженців розмивається ця ідентичність. З цим треба щось робити. Але в чому замішана та ідентичність? А вона замішана на правильно витлумачених і засвоєних не в розумінні віросповідання, а в розумінні програмування свого життя, своєї поведінки, свого ставлення до світу, своєї позиції. Засвоєні християнські цінності. Вони особливо чітко виявили свою якість з часів відродження, коли подолано було таке початкова формальна фарисейська за суттю християнізація середньовічного характеру. І коли, я перепрошую вас, сьогодні не залишилося. Коли цінності ці були засвоєні як явище культури, етики, як програма життя, політики, позиції. Тому наш шлях до цього, до Європи з часів відродження і дотепер, бо вся вона має в підвалені християнські цінності. І вона вільна. Вона успішна, вона будує людину, особистість, світ. Все. Дякую, у мене дуже важка місія. Я з задоволенням перериваюся. Вельми цікава доповідь і дуже багато таких слушних глибоких думок. Я думаю, що ми ще можемо їх обговорити. А зараз я передаю слово пану Сергію Жукову. Він займається економічною роботою. Будь ласка, пане Жукове, скажіть. Дякую за надану можливість. Ну, значить, перше, що хотілося б мою доповідь, в принципі, скласти таких от трьох основних меседжів. Да? Перший – це те, що Україна на своєму шляху здійснення процесів декомунізації, чи, можливо, краще було б сказати, дерадянізації, вона, в принципі, не вигадує велосипеди, да, не знаходить щось абсолютно нове, тому що цей процес був пройдений країнами так званої народної демократії, колишніми країнами народної демократії і декількома, на жаль, не всіма пострадянськими республіками ще на початку 90-х років. Буквально от з кінця 80-х, початку 90-х, в країнах Східної Центральної Європи, в усіх, за виключенням деяких республік колишньої Югославії, створювалося законодавство відповідне, яке визнавало злочинним, так би мовити, практики, тоталітарні і комуністичні. Створювалися відповідні дослідні, науково-дослідні установи, такі як той же Інститут національної пам'яті у Польщі чи в Словаччині, аналогічно, да, ну, заклад з ідентичною назвою, чи бюро розслідувань злочинів комуністичного режиму
в Румунії і в усіх фактично країнах були створені аналогічні установи напротягом 89-92 років. Приблизно в цей же час три пострадянські країни, це країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія, теж створили аналогічні наукові установи, які займалися, в принципі, зберіганням, оприлюдненням архівних документів, які були пов'язані зі злочинами комуністичного режиму. А також в усіх цих країнах було здійснено процеси декомунізації символічного простору. Так би мовити, це була і є державна політика. З одного боку, тобто, як кажуть, сказавши А, вони почали казати Б. Значить, засудили комуністичні режими в своїх країнах. Далі почали прибирати з символічного, з публічного простору всі елементи, які глорифікували цей режим. Тобто все, що стосується пам'ятників, все, що стосується назв об'єктів, топонімічних, назв установ і так далі. Причому паралельно з цим також реально відбувалися процеси, пов'язані з люстрацією. Тому що Євген Захаров про це вже казав. В Німеччині це все було, як кажуть, не так радикально. А ось, наприклад, в Чехії чи Польщі, наскільки мені відомо, більше сотні людей отримали реальні судові вироки за свою діяльність, пов'язану з працею там в органах спецслужб комуністичних, в партійних, так би мовити, і в злочинах, які виконувалися тоталітарними режимами чи авторитарними, комуністичними, прорадянськими режимами протягом всього часу їхнього існування в цих країнах. От. В Німеччині, в принципі, там, в східних землях, там такої декомунізації символічного простору не відбулося, там обмежилися, якщо можна це сказати, обмежилися, відкриттям архівів Штазі, публікацію там осіб, які співпрацювали зі спецслужбами, там, хто на кого доноси писав, хто співпрацював, хто за ким слідкував і так далі. І тому на сьогоднішній день ми можемо знати, в німецьких містах, міста Східної Німеччини, існують і Карл Ліпнерштрасе, і вулиці названі Роза Люксембург, Карла Маркса, хоча Карл Маркс – це особлива історія, і так далі. Тобто найбільш, мабуть, радикально з радянських, пострадянських республік цим питанням зайнялися ще таки прибалтійські країни, в яких були створені відповідні установи і проведені процеси люстрації. Більше того, на законодавчому рівні оцей проміжок часу з 40-го по 90-й чи по 91-й рік були визнані на законодавчому рівні окупацією, і фактично держави визнали, що визнали встановлення радянської влади в прибалтійських країнах незаконно. І вони задекларували на законодавчому рівні, що вони відроджують свою державність, яка була зруйнована в 40-му році внаслідок цих злочинних змови Сталіна з Гітлером, окупації країни і так далі. В Україні, яка мала непогані принципи, можна так вважати, стартові можливості, цього не відбулося. З тієї простої причини, що фактично незалежна Україна зразка 91-го року виявилася інституційно реінкарнацією чи, може так, ребрендингом УРСР. Можна говорити багато про змови еліт в цей час, коли колишнім дисидентам і так далі віддали на відкуп частково гуманітарну політику, натомість економічні важелі залишилися в тих людей, які, якщо б в Україні почали реалізуватися практики аналогічні тому, що творилися в Східній Європі чи в Прибалтиці, вони мали б бути люстровані. От вони зберігли свою владу, і відповідно весь процес декомунізації чи дерадянізації було віддано на відкуп місцевим громадам. І тому ми бачимо нерівномірність і хаотичність, відсутність єдиної державної політики, гуманітарної, чи там просто і символічному, чи в ідеологічному якомусь сенсі. Коли у нас паралельно з тим, щоб взяти місто Львів, ми дуже посилатись на цю, так би мовити, практику, у 92-му році у Львові було
одним махом перейменовано біля 200 економічних об'єктів міських. Зразу. Паралельно ми бачимо, що якщо ми подивимось на інший полюс нашої країни, на місто Харків, то тут у нас запало такого загальнодемократичного початку 90-х років, там, коли всі там зачитували журналом «Огоньок» і так далі, у нас вистачило на те, щоб прибрати імена там одіозних, там Дзержинського, Чежданова з мапи міста Харкова. Ось. А врешті, так би мовити, ці процеси застопорилися і фактично зійшли на нівець. Це, що стосується першого аспекту. Другий аспект, чому саме ми маємо здійснювати, да, і маємо фактично братися за процес декомунізації чи дерадянізації в цілому, да, в Україні, це через ті злочини, да, комунізму і його, ну, непоєднаність з цивілізованими нормами життя і з тими європейськими, як ви хочете називати, нормами, да, які ми декларуємо. Тому що це породжує певну таку, як кажуть, суспільну шизофренію, коли з одного боку держава, да, в рамках своєї гуманітарної політики, через ті ж навчальні курси, історії України, починаючи зі школи, там, вищої школи, да, ми декларуємо з одного боку засудження тоталітарних практик, ми говоримо, да, про злочини тоталітаризму, про злочини комунізму. І в той же час в нашому символічному просторі дуже багато елементів, які є, ну, фактично, ну, вмонтовані в цей символічний простір, речі, які глорифікують і уславлюють і символіку радянську тоталітарну, і імена учасників злочинів конкретних, які там кількість яких не на десятки, вже навіть на сотні. Чому? Ми не можемо, в принципі, моя особиста думка і не тільки моя, значить, що побудова успішної держави, успішного суспільства без подолання наслідків комуністичної, не тільки символіки, а й комуністичних практик неможливо. Тому що які головні злочини, да, чи наслідки цього тоталітарного досвіду для нашого суспільства? Це оці посттоталітарні травми суспільства, які і по сьогоднішній день вони дуже сильно наочно всім, я думаю, очевидні. Це патерналізм, про який ми згадували, це безініціативність, це тотальне лицемірство, це недовіра один до одного. Це, незважаючи на те, що при Радянському Союзі, да, всіляко культивувався культ колективізму, такої суспільної єдності, да, насправді суспільство виявилося дуже атомізованим. Люди перестали довіряти один одному. Круг, так би мовити, довіри замикався фактично на вузькому полі своїх близьких, там, рідних людей. Люди боялися висловлювати свої думки в голос. Це той факт, що от, створюючи, да, цей експеримент по створенню гомосовєтікоса, він перетворився на створення такої нації злодійкуватих людей. Тому що крадіжки, починаючи від дрібних крадіжок селянами колгоспного майна, робітники, які виносили, да, з підприємств те, що вони там виробляли, і завершуючи сучасними чиновниками, хабарниками, розпилювачами різних рівнів бюджетів, це все були, ну, реально, як кажуть, це був інстинкт самозбереження. Якщо людина не відповідала цим нормам, не практикувала ці речі аморальні, не порушувала заповіді, які всі релігії фактично декларують, вона не мала шансів на виживання. Або мала їх, так кажуть, да? Не дуже хороші. І що ми бачимо? По сьогоднішній день оці настанови, ці травми посттоталітарного суспільства, вони відновлюються через покоління. Радянські батьки виховують радянських дітей, які знов-таки є. Звичайно, ми позитивно бачимо, що серед молоді більше людей, які здатні вільно мислити, але знов-таки десь в глибині, десь там на генетичному рівні в багатьох людях це сидить. Не висовуйся, не будь нерозумніше, не демонструй, що тобі більше всіх треба, іначе дадуть по голові. З такими установками успішне конкурентоздатне суспільство побудувати неможливо. Зараз суспільну цю
суспільний простір, засоби масової інформації, в тому числі, нерідко робляться провокативні вкиди, що треба робити реальні реформи, а не займатися боротьбою там, з пам'ятниками чи з іменами минулого. Це маніпуляція, тому що не декомунізація замість реформ, дерадянізація замість реформ, да? А декомунізація разом з реформами. Тому що дерадянізація – це не тільки вичищення, да, чи переформатування символічного простору, це ще такий от перегляд тих практик, починаючи від нашого повсякденного життя, організації громад, суспільної активності, реорганізації державного управління і так далі. Оця децентралізація, про яку зараз багато говорять і так далі. Це все теж спроби, я намагаюся, ну, сподіваюся, що це системна політика на те, щоб наше суспільство з оцих от радянських практик трошки все-таки за волосся, да, витягнути і наблизити його за способом життя і за можливостями до якихось, як кажуть, цивілізованих чи європейських, чи загальнолюдських нормальних стандартів. Те, що стосується ще одна проблема, да, це, ну, посттоталітарна травма, це неефективність. Неефективність всього, що тільки в нас існує в системі державного управління, починаючи від безвідповідальності, закінчуючи корупцією, небажанням брати відповідальність на себе і в той же час можливість виконати будь-що, незважаючи на закон. Тобто і правовий нігілізм, і його вибіркове застосування закону, да, це теж все посттоталітарні ці, чи тоталітарні практики. Тому, відповідно, і наша група, я переходжу до третьої частини свого виступу коротенького. Наша група, громадська, да, ініціатива, вона взялася за цього відповідно, як кажуть, з ентузіазмом сприйняла законодавчі ініціативи, так мовити, значить, і вже майже одразу після того, як президент підписав пакет декомунізаційних законів, взялася за роботу з підготовки проєкту декомунізації частково символічного простору. Наша група топонімічна, ми безпосередньо, щоб, кажуть, нельзя об'ять, не об'ятно, взялися виключно за топонімічний простір міста Харкова, тобто вулиці, проспекти, провулки і так далі. Я прошу зараз включити там перший слайд. Значить, те, що ми зробили. Наша група об'єднує представників як наукової спільноти. Тут в залі присутня Марія Тактаулова, один з найбільших спеціалістів в місті Харкові з харківської топоніміки. Так що представників громадських організацій, ну і просто небайдужих жителів чи харків'ян, да, членів нашої територіальної громади, яка є основним, так би мовити, джерелом влади на місцевому рівні. І так. Значить, що ми зробили? Ми опрацювали повністю реєстр урбанонімів, чинений на початок 2015 року. І що ми побачили? Що згідно з нормою закону, буквою закону, да, чи, хоча ми трошки за букву закону вийшли, я про це далі скажу. Значить, ми нарахували, що усього на даний момент в місті Харкові в реєстрі урбанонімів значиться біля 2900 об'єктів різного розміру і різного, так би мовити, значення. Із них під перейменування, значить, на нашу думку, і в тому числі ми звернулися за консультацією до Українського інституту національної пам'яті безпосередньо, і їхня думка на 98% да, співпала з нашою, значить, підлягає менше 10%. Тобто оці намагання інколи, да, от зараз, в принципі, інформаційна політика щодо масштабів, да, декомунізації символічного простору, вона не проводиться, і люди реально, навіть які цікавляться, не знають, які масштаби мають бути цих перейменувань. За нашими підрахунками, 9,8% топонімічних об'єктів Харків мають бути перейменовані. Я прошу включити наступний слайд і показати, що саме включають ці об'єкти, які мають бути перейменовані. От. Подивіться, значить, з цих 281 об'єкту у нас більше половини
54% це антропоніми. Антропонім більше, але це вулиці, названі на честь людей, які брали участь у встановленні радянської влади в Харкові, в Україні, в інших республіках Радянського Союзу колишнього. Це люди, які були причетні до організації Голодомору 33-го року, да? До масових репресій 30-х років. З усіх оцих об'єктів, названих на честь різних радянських державних партійних військових діячів, лише один об'єкт, вулиця Соколова, це, скільки там, це в загальному, так мовити, розрахунку, 0,4%, да? Належить до, точніше, названа на честь діячів партійних часів так званої, часів так званого застою. Тобто, що це мається на увазі? Що у нас все практично топонімічне середовище, що стосується антропонімів, тобто вулиць, названих на честь людей, це сталінська топоніміка, сталінська. Тобто вона була створена під час масових перейменувань 36-го року. Значить, частково вона потім, як вимовити, коригувалася під час того, як людей, які іменами яких були названі вулиці, поступово розстрілювали, і вулиці перейменовувались. Але протягом, коли почалася 20-й з'їзд, десталінізація, відлига і так далі, значить, цим людям, які самі були учасниками, організаторами репресій та злочинів, вони були реабілітовані і поступово протягом 50-х років вони повернулися в нашу, в символічний простір нашого міста. Далі, що у нас там ще? Значить, 11 вулиць, названі на честь діячів комуністичного руху міжнародного, починаючи від засновників комунізму Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, решта це діячі Комінтерну. Тобто люди, які брали участь, були фактично агентами НКВС, насправді, шпигунам, які багато в чому посприяли, от якщо говорити про німецьких комуністів, да, членів Комінтерну, які посприяли в тому, завдяки позиції офіційної Комінтерну, не блокуватися соціалістами, соціал-демократами, іншими силами лівого та центристського характеру. Посприяли в тому, що до влади в Німеччині прийшла НСДАП на чолі з Гітлером. Значить, ну і решта вулиць. Ще у нас там решта вулиць, да, більшість решта вулиць. Це назви символічні радянські, які уславлюють, містять елементи радянської символіки, а-ля вулиця Серп і Молот. І знаменитні там радянські, пролетарські, союзні, комсомольські, піонерські, червоні і так далі. Червоноармійські, червонопраповні, тощо назви. І ми вийшли трошки, да, за межі закону, з точки зору огляду на мораль, і включили до нашого списку 8 назв, які пов'язані з іменами революціонерів, терористів, народовольців. Ну, значить, закон про них прямо нічого не говорить, але знов-таки Інститут національної пам'яті, значить, так би мовити, не тільки з огляду на мораль, що ці люди причетні до вбивств, до терактів, зокрема, найбільш кричущий приклад – це Халтулін Степан, видатний діяч робітничого руху, яким захоплювався Володимир Ленін. До речі, всіма, яким захоплювався Ленін, да? Точніше, всі оці назви, які присутні в символічному просторі, оці терористів 19-го, початку 20-го століття, у них усіх є принаймні одна добра згадка в працях Леніна. Так ось, Степан Халтурін причетний до масового вбивства під час вибуху в Зимовому палаці. Значить, загинуло 11, так би мовити, гвардійців, охоронців, і більше 50 чоловік отримали травми різної ступені тяжкості, були покалічені чи просто поранені. Ось два топонімічних об'єкти – вулиця і провулок Халтуріна в нашому місті – присвячені цій людині. Значить, плюс ці особи
вони теж були фактично, їх можна віднести до об'єктів радянської символіки, тому що їхні приклади їхніх злочинів, вони використовувалися у радянській пропаганді. Я перепрошую, пане Сергію, у вас ще хвилина залишилася? Так, я фактично завершую. Значить, що ми пропонуємо на Томіс? Ви бачите, да, що великий у нас був перекос, да, у, так мовити, у невеличкі культики особистості оцієї всієї топоніміки, тому що більшість вулиць, вони названі на честь людей. Що пропонуємо ми взамін? Там останній слайд. Значить, в нашому проєкті різні типи назв, вони більш-менш урівноважені, приблизно порівно. Значить, біля 30%, 27 трошки, це є можливість повернути історичні назви. Тобто ті назви, які були до того, як їх перейменували більшовики в більшості своїх. Далі, близька третина – це теж антропоніми, тобто вулиці названі на честь людей різних, які вклали, зробили внесок у розвиток науки, мистецтва, які були учасниками визвольних змагань українського народу, в тому числі в 20 столітті. До речі, закон, один з декомунізаційних законів стверджує, що держава надає всіляку підтримку увічненню в об'єктах, в тому числі топоніміки, імен і подій, пов'язаних з визвольними змаганнями українського народу в 20 столітті. І решта – це назви інші, не антропонімічні. Назви пов'язані з цінностями, назви пов'язані з назвами населених пунктів, як українських, так і зарубіжних, міст побратимів Харкова і так далі. Тобто ми в своєму проєкті націлені, в першу чергу, на формування позитивного і комфортного середовища для проживання, приємних назв, хороших назв, світлих. Ну, в принципі, в загальних рисах з нашим проєктом можна ознайомитися на нашій сторінці у Фейсбук тощо. Ну, я дякую за увагу, я бачу, що перебрав трошки до регламенту свого часу. Ні, ви добре вклалися до регламенту. Дякую вам. А зараз ми переходимо до дискусії, ми будемо дискутувати до 20.20, потім бажаючих запрошують випити кави і поспілкуватися вже за кавою. А зараз прошу задавати питання, чи може робити виступи. І таке прохання, щоб ви називали себе. Будь ласка, будь ласка. Я Богдан, чим мене звати, а й в мене багато питань. До топонімічної групи, до пана Євгена. Ну, перше, до топонімічної, тому що вона була остання, і я почав записувати саме тоді. Наприклад, площа Руднєва, і там поховання Руднєва. І що з ним робити? Ви особисто думаєте? Ну, як, ну, до самої конічної. Ні, я просто кажу, що це ще питання. Там насправді ще треба встановлювати, чи є там Руднів, чи нема. А, добре. Так, це ще до міських міфів, так би мовити. Да, там дійсно це питання піднімається. Я знаю, що Ольга Юрівна Багалій лобіює підняття цього питання в міськраді. От механізмів його вирішення насправді ще немає. Тому що що робити з тілом, ну це зрозуміло, перезаховати. Але чи воно там є, чи нема, треба дозвільні документи, треба звертатися до певних служб. Можливо, це буде Слобідська наша оця археологічна служба, яка займається цим, вона має ліцензію на ці дії. Тобто тут питань багато насправді. Що робити? Ну, з площу перейменувати то одне, а що з захороненням, ну, якщо воно там є, це ще треба встановити. Так, я додам, це теж знову таки, да, наша посттоталітарна травма, коли начебто нескладна річ провести розкопки, провести екзгумацію, якщо вона потрібна, і перезаховати останки людини на цвинтарі, тому що у нас, в принципі, зараз законодавство, то, в принципі, не дозволяє здійснювати поховання десь за межами офіційних, да, кладовищ. Тобто, якщо в центрі міста поховання, це неправильно. Але те, що воно було зроблено чи не зроблено давно. Ось і бачите, оцей бюрократичний механізм, оцю насправді не складну технічну проблему до сих пір ми не можемо вирішити. Це те саме приблизно, що Євген Захаров говорив про ті ж пенсії, організацію, да, от, фінансування бюджетних установ на Донбасі. Ми робимо складними прості речі.
Добре, дякую. Давайте так, домовимося, бо у нас не дуже багато часу. Давайте задавати по одному питанню, щоб встигли люди, ті, хто бажає задати. Будь ласка, пані Вікторія, потім хто ще держав до слова. У мене маленька репліка і запитання. От сказали про патерналізм, і, зокрема, ось мені дуже найблизько щось. Те, що нам теж дісталося, те, що я пов'язую з патерналізмом, а саме такі нарікання на те, що ось ми, Україна, так все погано робимо, і у нас, якщо ми це не зробимо, то у нас нічого не вийде. Мені здається, нам вже доречно більш позитивну формулу, якби так, потрошку використовувати більше, поширювати. Якщо ми ось так позбавимося такого свого депресивного тягара, то у нас вийде така країна, про яку мріяли наші предки. Це така перша репліка. А друга, я хотіла запитати поважних членів, шановних членів топонімічної комісії і небайдужих людей, які тут, я впевнена, зібралися, чи готові ви підтримати таку нашу ініціативу, яка називається «Подорож дослідження Харків 1930-1947», яке ми готуємо просто з колегами з Фейсбуку, соціальних мереж, до перших чисел листопада, коли щороку ми збиралися коло будинку «Слово» і там вшановували пам'ять 1111 розстріляних в Сандармосі видатних діячів культури, мистецтва, науки Радянського Союзу. Чи готові підтримати? І якщо хтось готовий, будь ласка, звертайтеся якого, до нас. Якого штабу підтримати? Напевно, матеріали, і це буде подорож, яку не буде вести одна людина. Просто якщо є сюжет, якщо є матеріал, просто доєднуватися до групи. Це буде сторінка, звичайно, група у Фейсбуці, і давайте спільно якось розкажемо людям, тобто, як це було насправді. Тобто, до участі, я так вважаю, що не тільки доповідачів, а усіх присутніх, так я розумію. Добре, може хтось відповість, чи ми сприймаємо це як інформацію? Чи є бажання як інформацію сказати? Дякую. Ну, сприйняли як інформацію, прийняли до свідомості. Будемо знати, що є така дуже цікава ініціатива і група в Фейсбуці. Будь ласка, ще питання чи доповіді, будь ласка. У мене є питання до Ірина Мінковська. У мене питання до представника топонімічної комісії. Тут, мабуть, всі будуть до нього питання. З приводу українсько-латинської транслітерації. Чи ви знаєте про таке і чи це буде враховано, коли будуть вироблятися ці нові всі таблички і коли будуть вже узаконюватися ці назви? Тому що я цей момент досліджувала, я філолог за фахом, і у нас з цим реально великі проблеми, тому що коли були зроблені ці таблички, які в нас є зараз перед Євро-2012, то вони реально не зрозуміло, за якими стандартами українсько-латинської транслітерації були зроблені, і це насправді там дуже багато помилок і в українському варіанті, і в англійському варіанті, і ну як би так. А можна уточнити ваше питання? А для чого це робиться така транслітерація? Це робиться для транслітерації. Ну, мабуть, ви всі бачили, на всіх будинках є от ці нові таблички сині, правильно? Є українська назва українськими літерами, і є під ними назва, якби, ну, переклад. Є переклад, є транскрибування, є транслітерація. В такому ситуації, яка от у нас з топонімічною комісією, нам підходить тільки транслітерація. А там зроблено, ну, якби, не ясно що. В принципі, це робиться для туристів. І робиться, якби, щоб правильно читалися назви і туристами, правильно звучали наші назви. Для, ну, не тільки туристів, для всіх. Для всіх ми ж, якби, ну, все-таки вирішили, куди ми йдемо, правильно? Тобто, якщо раніше це не було нікому не потрібно, то тепер це потрібно, я вважаю. Якщо ми йдемо в Європу, то це наше обличчя. Розуміло, пан Сергій. Скажу коротко, ми, в принципі, транслітерацією не займалися, але, і наскільки я знаю, робоча група при міськраді і топонімічна комісія при міськраді теж цим на сьогоднішній день не займається. Але ми в нашому проєкті намагалися назви підбирати максимально
прості, недовгі, такі, що зручно вимовляти. Відповідно, те, що зручно вимовляти, те, що таке, я думаю, що в принципі з транслітерацією там не має бути величезних проблем. Да? У нас типа аля там 50-річчя ВЛКСМ. Я сподіваюся, що ми позбудемося все ж таки. Дякую. Будь ласка. Є ж норми, да, у нас транслітерація. Так, пані Марія. Є закон України про географічні назви. І він прямо вказує на те, що назви мають відповідати нормам українського правопису, це одне. Друге, якщо є якась регіональна мова, це воно дописувалося вже до закону про регіональну мову, вона може бути продубльована регіональною мовою, це не тільки російська, для багатьох інших регіонів є свої регіональні мови. Ось, і в принципі перекладатися вони не мають. Вони дійсно мають транслітеруватися згідно з постановою Кабінету міністрів, яка роз'яснює, як і яким чином це має робитися. Тому, в принципі, я думаю, що фахової оцінки буде достатньо. Наразі питання стоїть, на що взагалі міняти, а не як транслітерувати. Так? Поки що немає навіть ніяких рішень про це, мова і не йшла, тому що нема предмету розмови. Але є законодавча база, яка регулює ці питання. Закон про географічні назви, закон про засади мовної політики в Україні. Дякуємо. Будь ласка, питання чи висловлювання. Будь ласка, дадіть себе. Але я Бекімо. У мене більше не питання, а зауваження. А можливо, вам, як комісії, зараз ви розглядаєте перейменування. Задатися питанням, а куди дівати оці пам'ятники, таблиці, пам'ятні дошки, щоб їх не викидати, а зробити якийсь музей радянського періоду. Тоді не будуть і камнів для спотикання, все буде в одному місці. Нехай комуністи йдуть туди і лоба б'ють. А іноземці купують щось, якісь регіони. Да, а іноземці будуть туди туристи їхати, також добре. Ну, по-перше, у нас немає таких повноважень, громадська ініціатива, наскільки нам відомо, що робить міськвиконком. Значить, що стосується меморіальних табличок, то вони демонтуються і віддаються на зберігання тим установам, до яких вони приписані, власності яких вони знаходяться. Те, що стосується пам'ятників, то дійсно у нас вже більшість пам'ятників вождям радянським, вони стихійно зруйновані. Саме через те, що, так би мовити, органи влади не поквапилися це зробити в цивілізований, да, законний спосіб, значить, суспільний градус там дуже високий, і значить, стихійно це Ленінопад, не тільки Ленінопад, він значить, зробив те, що зробив. Дійсно, наприклад, от відомо мені, що в Литві під егідою Центру дослідження геноциду і резистансу литовського, тобто аналога нашого Українського інституту національної пам'яті, існує музей тоталітаризму чи музей геноциду, я не пам'ятаю точно, як він називається, в якому в тому числі значить, і комуністичні ці ідоли зберігаються, але не для того, щоб це було місце поклоніння симпатиків комуністичної ідеології, а для того, щоб продемонструвати людям і зробити щеплення, в принципі, проти тоталітаризму, проти комуністичної ідеології. Добре, я скажу. Да, будь ласка, пане Ігоре. Знаєте, просто хочу звернути увагу і громадської комісії, і дослідників, що, в принципі, є м'який міжнародний стандарт. Є резолюція Ради Європи за номером 1652-2009 року, яка має назву «Відношення до пам'ятників, що мають суперечливу історичну інтерпретацію в державах-членах Ради Європи». І є до неї така доповідь Комітету з політичних питань Ради Європи, яка пояснює і роз'яснює цю резолюцію, свої аргументи там наводяться і так далі. Ми це переклали, всі тижні надрукували, і просто я би просто радив би при вирішенні питань щодо пам'ятників, знаків пам'ятних, просто брати до уваги цю резолюцію. Який саме курс? Це м'яке міжнародне право, так зване.
вами, і це цілком можливо. Це десь є на сайті? Є на сайті у нас, є в цій книжці. Зайдіть на сайт Харківської правозахисної групи, і ви знайдете ці документи. Ви побачите, що ставлення до таких пам'ятників зовсім не таке однозначне, яке демонструється у нас в країні. Дякую. Будь ласка, назвіть себе, будь ласка. Анатолій Тарасенко. Якщо дозволите, скільки хвилин у мене? Анатолій Тарасенко, 5 хвилин. Добре, дякую. Мені дуже сподобалася теоретична частина сьогоднішнього нашої зустрічі. Дякую, я думаю, що мене почують. І теоретична частина, по якій висловилися і пан Захаров, і пан Маринчак, і, звичайно, практична частина. Я, оскільки у мене мало часу, я все-таки повернувся до практики декомунізації нашого суспільства. І повернувся б до тієї проблеми, яка чомусь не знаходиться на передньому плані. Це питання про декомунізацію тих, хто сьогодні є очільниками України. І про декомунізацію не тільки того, що висловлюється цими людьми, а і та робота, яка здійснюється на теоретичному плані, в плані виховання людей, в плані спілкування з як внутрішньо у нас в країні, так і за кордоном. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ту частину законодавства, яке зараз є, яке стосується, наприклад, питань люстрації, пов'язаних з комуністичним минулим. Мабуть, буде особливо для молодого покоління буде дивним, це те, що більшість із вас були виховані у навчальних закладах, якими керували комуністи, і не тільки комуністи, а і керівники від районного рівня, які підпадають під питання декомунізації, під дію законів про декомунізацію. І це не питання теоретичне, це питання на сьогоднішній день як повністю практичне. Хочу сказати про те, що, наприклад, один із найбільш поважних закладів не лише в Україні, але і в пострадянському просторі, в Європі, Національна юридична академія на сьогоднішній день керується членом Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. І всі вихованці, які є цієї академії, це вихованці керівника, який знаходився в цьому органі комуністичної партії, який знаходиться до сьогоднішнього часу керівником цього навчального закладу. Я скажу вам більше того. На сьогоднішній день є питання про вибори нового очільника Національного університету, і цих виборах знову приймає участь особа, яка прямо підпадає під заборону, передбачену статтею 42 закону про вищу освіту в Україні. Це не єдиний приклад, між іншим. Сьогодні підводяться підсумки, а вчора пройшли вибори в Харківському авіаційному інституті, де керівником цього інституту знову обрана особа, яка була керівником одного із обласних відділів Комуністичної партії Радянського Союзу. Шановні, це те питання, яке сьогодні є дієвим, тому що якщо ми говоримо про законодавче забезпечення декомунізації в Україні, то погодьтеся, це теоретичне підґрунтя готує Національна академія правових наук, якою керує член Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Ви вважаєте, що після цього, це риторичне питання, що після цього ми можемо мати законодавство, яке буде долати комуністичне минуле? Так, ми не могли мати такого законодавства
не могли мати такого законодавства за Кравчука. Зрозуміло чому. Ми не могли мати цього законодавства за Кучми. Ми розуміємо чому. Але якщо вже сьогодні є такі норми, які можуть бути застосовані, давайте, можливо, обговоримо механізм того, як сьогодні, відповідно до діючого законодавства, з усією повагою ставлячись до ідеї про трибунал, пане Євгене, дай Боже нам всім доброго здоров'я, але прийде той час, коли не буде кому навіть цю ідею проводити в життя. Погодьтеся, коли була розмова у мене з Мирославом Мариновичем в 95-му році, коли він приїжджав сюди на відоме зібрання, і ви там були, і ви там приймали участь. Тут саме тоді була розмова про те, що є час, є можливість, давайте це зробимо. 20 років пройшло. Можливо, одна з ідей, яка може бути тут обговорена, це ідея сьогодні, скориставшись діючими кримінально-процесуальним кодексом, здійснити розгляд питання про відповідальність комуністичної партії сьогодні, виходячи з тих справ, які можуть торкатися безпосередньо керівництва цієї партії, керівництва цієї партії, і отже винести на якомусь етапі винести вирок, в якому в мотивувальній і в резолютивній частині прозвучала б відповідальність саме за ті злочини, про які говорилося, і про геноцид, і злочини проти людяності. Дякую за ваше висловлення. Може, пане Євгене, прокоментує? Це питання доволі складне, можу сказати. Я б зараз не бажав би заглиблюватися в правничі дискусії. Справа в тому, що вина завжди індивідуальна. Колективної вини не буває. Для того, щоб сказати, що організація була злочинна, як було сказано, скажімо, на Нюрнберзькому процесі про деякі нацистські організації, треба мати дуже серйозну доказову базу. Я не певен, що сьогодні є можливість зробити чисту, так би мовити, в правовому сенсі роботу провести, щоб довести, що комуністична партія в цьому була злочинною. Це надто сильне твердження, так думаю. В КПРС було 18 мільйонів комуністів, і треба відділяти керівництво від рядових комуністів. Тут я не хочу це заглиблювати. Я просто хочу сказати, що мені видається, що це дуже важко буде довести в суді таку річ. Розумієте? Що стосується керівництва, я згоден з тим, що закон про люстрацію мав би містити норми про люстрацію колишніх працівників Комітету державної безпеки і їхніх негласних агентів, і керівництва КПРС і КПУ, починаючи з певного рівня. Наш закон про люстрацію дуже невдалий, і він все це зробив, всі ці речі, як на мій погляд, погано, що і доводить зараз практика його застосування. Бо він в одному сенсі він був надто радикальний, в другому він був не доведений до логічного кінця. І можу сказати, до речі, що в Раді Європи саме комуністичну ілюстрацію в нашому законі лаяли, я хочу зауважити. Я з цим не згодний, але є і така точка зору. Хоча приклад Росії поруч показує, що буває, коли до влади приходить колишнє рівня. Щоб підкреслити складність цієї проблеми, я хочу це пов'язати з роботою топонімічної комісії. І навести такі приклади, над якими ще прийдеться багато думати насправді.
Ну, скажімо, є більш приклад простий, такий як Микола Скрипник, який, безперечно, був одним з лідерів комуністів, був кандидатом в члени політбюро ЦК КПРС, був керівник українських комуністів, але він був національно свідомий, він був справжній націоналіст, він проводив цю політику коренізації, і він був дуже, такий був націонал-комуніст, дуже щирий там і так далі. І по всім канонам він має бути, так би мовити, і пам'ятник знятий, знесений, і провулок прибраний. Але я думаю, що у багато у кого у цьому питанні будуть великі такі сумніви. А ще більше сумнівів, між іншим, мали би бути щодо такої постаті, як Микола Хвильовий. От я хочу привести цей приклад спеціально, щоб ви подумали про це. Микола Хвильовий, який покінчив життя самогубством, блискучий письменник, безперечно. Він був за ідеологією комуніст, по суті. Згадайте, що він писав про справу СВУ, про спілку визволення України. Згадайте, що про нього говорив академік Єфремов, про Миколу Хвильового, як той на нього ображався. За канонами всіма, якщо ви кажете про Руднєва, який зовсім молодим загинув у 19-му році, йдеться про те, що його треба викинути там і так далі, ім'я, і площу, і... то що тоді казати про Хвильового, який всі 20-ті роки такий був полум'яний трибуни, захищав комуністичну ідеологію на повну катушку. Що ви про нього скажете, подолу? Його треба так само, між іншим, треба прибирати, але чи підніметься у когось рука це зробити? Хвилиночку, я ще один приклад. Вже є фактично така точка зору в Харкові, що Другу світову війну не чіпаємо. Але це не що інше, як подвійні стандарти ставлення до зла, до комунізму і нацизму. Це тут презумпція того, що оскільки ми перемогли нацизм, то ми нацизм, то ті, хто переміг нацизм, вже не можуть бути, так би мовити, не комуністами. Так, не можуть бути. Так, вони вже їх не можна чіпати. Хоча, наприклад, Жуков, як на мене, заслуговує на те, щоб все прибрати з міста настільки більше, ніж багато хто. Бо він вбивця мільйонів людей. Причому вбивця, так мовити, ну, змістовний, прямо розуміння. Усвідомлений, усвідомлений вбивця. Він навмисно вбивав людей заради своїх там міркувань. Це настільки по-комуністичному все було. Ну і таких прикладів можна наводити дуже багато і так далі. І це я до того, що ваша ідея все ж таки зробити і довести, що от, щоб партія комуністична була речивною, це дуже важко насправді, розумієте, дуже важко. І дуже сумнівно водночас, хоча я до діяльності цієї партії безперечно ставлюсь погано всього і так далі. Але для окремих комуністів не можу. Я пам'ятаю, що комуністами були Петро Григоренко, Олексій Костерін, ну і багато хто інших. Тепер ще хочу сказати, ще два слова буквально про наше місто і про роботу по здійсненню законів проти комунізації. От я думаю, що для нас дуже важливим є те, що в нас нічого не робиться. І ми маємо про це говорити і робити. Бо в Києві багато перейменувань, ну, Львові вони давно вже були, всюди перейменують навіть, все ж таки виконують. У нас нічого нема. Тобто Харків все задні. У нас вичікують, у нас жодного рішення, як на мене, я не бачу. Просто так не можна. Сьогодні, до речі, Бахмуту повернули його історичну назву, да? Теріс. А в Харкові все вичікують, може щось зміниться, розумієте? Так от, я вважаю, що треба, ну, от,
як на мене, що треба було б зробити? Треба ввести представників цієї громадської групи топонімічної в ту комісію, яка існує, це перше. По-друге, я вважав би за потрібне поставити це питання в публічній плоскості, чому в Харкові нічого не робиться. Так, щоб про це було почуто. Не тільки в Харкові, а й в інших місцях. І по-третє, поставити питання про героїв в лапках Другої світової, таких як Жупа. Бо їхній підхід мене абсолютно не влаштовує, хочу сказати. Мене особисто. Я вважаю, що з цим миритися не можна. Таких, таких героїв, ну, якщо ми кажемо про Руднєва, то про Жукова треба говорити, ну, значно, так би мовити, більше. Тут, я сподіваюся, що в цьому колі особливо сполучатися з цього приводу. Це фактично утвердження подвійних стандартів. Це колись сказав Леша Колоковський таку річ, що так що, ви вважаєте, що зек, який помер на Калимі, має бути щасливий, щасливіший за того, що помер в Дахау? Це про це. Це про те, що подвійні стандарти уставлені до комунізму і нацизму неможливі. А тому всі комуністи на кшталт Жукова мають бути засуджені. Так само, як були засуджені німецькі злочинці. Дякую. Можна я невеличку? Дуже слушна відповідь і коментар, бо дійсно тут є складність у вирішенні цього питання. Як зараз пан Сергій, ви скажете, я ще додав, що є така проблема, ну, якщо ми згадаємо пам'ятник Артему, Слав'яно-Угорського чи Святогорський, як зараз називають, так, роботи Кавалерідзе. Так, це є пам'ятка мистецтва конструктивістського, так, і зараз є дуже багато таких людей, які кажуть, треба його підірвати, щоб його не було. Але як це можна сумістити? Витвір мистецтва, який має бути збережений, і ідеологічна зміст, який він несе. Це теж складне питання. Так? І у нас також в місті є деякі роботи Кавалерідзе, тут поруч на вулиці Пушкінській. Це моє таке додання. І що стосується Хвильового, там можна брати не тільки Хвильового, можна брати і ті, хто став жертвами, як Лесь Курбас, він ж теж був у Львових поглядів. Це якось одним махом. Ну, поглядів це одне, а полум'яний комуніст. Так, я розумію. Я розумію. Тобто Хвильовий був ще ідеологом, а Скрипник був і практиком. І зараз я питав деяких істориків, ніхто навіть не знає, де Скрипник покінчив з собою. Мені казали, що там десь в п'ятому під'їзді Держпрому чи десь там. Ось. А може потрібно якось вшановувати історичну пам'ять про ці події? А я перепрошую, будь ласка, пане Сергію. У мене невеличка репліка, з приводу Скрипника, Хвильового та інших подібних. Значить, діячі, закон, насправді ця дискусія може, має право на існування, але закон робить виключення. Якщо людина підпадає під норму закону, та, точніше назва під норму закону, але не пов'язана з особою, яка зробила значний внесок розвиток української культури, то вона перейменування, там, ця вулиця чи об'єкт не підлягає. Тобто робиться виключення. У мірі означається. Ну, це бачите. Ну, експертна комісія, мабуть, так? Я думаю, що ну, це справа віддана на відкуп насправді місцевому самоврядуванню. Да. А що стосується, і те саме стосується для учасників боротьби з нацизмом. Да? Ті, хто брали участь у вигнанні нацистів з території України, чи взагалі брали участь у Другій світовій війні на боці антигітлерівської коаліції. Тому Скрипник, Хвильовий і інші подібні діячі, які зробили внесок розвиток культури, вони не обов'язково перейменовують. Але яка в нас є інформація? Бачите? З приводу роботи робочої групи при міськраді. Значить, вулиця Скрипника, на їхню думку, має бути все ж таки перейменована. Але вони чомусь, значить, незважаючи на всі заслуги Скрипника перед українською культурою і так далі, але ось вулиця Шліхтера, на їхню думку, перейменована бути не має. Хоча ця людина, на відміну від Скрипника, да, її економічні, так би мовити, її таланти, і внесок в науку, і в культуру взагалі, він сумнівний, тому що я ну, на практиці
його економічний базис, да, призвів до Тамбовського повстання, наприклад. Він реалізовував свої, так би мовити, погляди економічні з приводу продрозкладки і так далі. Тому, ну, це дійсно нонсенс. Якщо поставити на важелі весіл, хто більше, да, зробив для української культури, Скрипник чи Шліхтер, то я думаю, що відповідь тут очевидна. Але ось погляди ось так от складаються. Дякуємо. Так. До речі, компроміс, да, вони, по-моєму, пам'ятник вирішили не чіпати, а вулицю перейменувати. Якся так от. Ще пам'ятник, який ви маєте? Скрипник. І пам'ятник, звісно, не чіпати, так? Добре, пане Тарасенко, будь ласка, ви хотіли чіпати. Я з повагою ставлюсь до великих наших історичних екскурсів в 20-ті, 30-ті роки. Звичайно, це потрібно робити. Але мій меседж був якраз спрямований на те, що давайте ми розберемося з сьогоднішнім днем, з сьогоднішнім роком, з нульовими, з 90-ми роками. Є чим, є і тут чим розбиратися. І є тут і не тільки з топономікою розібратися, а і з тими, хто сьогодні проводить в життя комуністичну ідеологію, комуністичний спосіб керування. І це необхідно зараз зупиняти, користуючись законом, і хоча б щось зробити, ну, крім того, щоб перейменувати. Ну, якщо вже про вулиці, то що в нас із перейменуванням Масельського? Що в нас з цим? Зірка Героя України. Зірка Героя. Я хочу сказати про те, що два ректори, про які я говорю, також є героями України. Член ЦК також є героєм України. Що ми це? Це, пане Євгене, це до вас питання. Хто в нас більше націоналіст? Ви, який не є героєм України, чи герой України, член ЦК КПРС? Ні, це не смішне питання. Це якраз дуже серйозне питання. Тому що за отим, що називається зірочка з цим прапорцем на лацкані, від цього залежить застосування законодавства України про декомунізацію. Кошмар. Зрозуміло вашу меседж. Будь ласка, дякую. Я хотів би збирався виступати, я колег би хотів виступити. Чому? Тому що я не почув, на жаль, усіх. По-перше, я хотів подякувати всіх за дуже змістовні виступи. Але чому я виступаю? Тому що коли ми кажемо про практику переходу до декомунізації, ми забуваємо одну величку річ. Вона проходить під час наголошеної війни. І питання декомунізації для України – це питання шекспірівське, як писав Андрух, ну, переклад Друхович блискуче переписав. Ось питання – бути чи не бути. Тому що питання нашої декомунізації – це питання нашого життя. Тому що комунізація, на жаль, це є ідеологія на сьогодні наших ворогів, не ідейних, а тих ворогів, які, як казала велика українка Гольда Меїр, які збираються нас знищити. Вони збираються нас знищити. І комуністи, ви знаєте, це не комуністична партія України. Це комуністична партія Росії. Тому я не згоден з паном Жуканом, шановним, що у нас є на що спиратися. Тому що ті обставини, які декомунізації, тому що ті обставини, які відбувається декомунізація України, це не обставини Польщі чи Чехії. Тому що вони були німецькі комуністи. Так, да, ніхто з них не ставив сумнівів щодо Німеччини. Ніхто не ставив сумнівів щодо Польщі. Наші комуністи, вони не ставлять питання про Україну як такову. Тобто вони навіть зрадили те, що було написано на партквитках, і маємо в тому числі, на жаль, так, пролетарі всіх країн єднайтеся. У них Росія понад усе. Все. Інше питання, яке я ще хотів би сказати, питання християнства. На жаль, ви знаєте, що церква Московського патріархату відіграє ганебну роль. І я згоден, як то кажуть, у війні на Україні. Це не таємниця. Це ви можете спитати, ось пан Євген може там з приватних розмов з офіцерами Служби безпеки поговорити про те, що попи є інформаторами багато, яких це московські церкви, які туди переводять. І вони так само звинувачують нас у порушенні християнської моралі. Ось це другий меседж, який би я хотів сказати. І третій меседж стосовно Артема. Да? Його,
визначної культури. Ви знаєте, Розенталь, видатна документалістка. Я вважаю, що краще неї ніхто документалістику ніколи не знімав. Подивіться, да, подивіться її фільми. Але ж про кого вона їх знімала? Ви зрозумієте, хто такий був Артем для України? Це Гіркін. Хто такий був Руднєв для Харкова? Це Гіркін, який прийшов з Дусі, підняв останнє. Так що тут є такі питання, які треба йти. Але слід пам'ятати, що це у нас, по-перше, питання війни. Це декомунізація для нас, ну, будемо ми чи не будемо. І не може бути такого м'якого порозуміння, ну, скажімо, з комуністичною ідеологією. Тому що комуністична ідеологія – це, скажімо так, цегла руського миру, які нас починають і будуть туди постав... ну, намагаються туди втягнути. Тобто ви вважаєте, що цей пам'ятник роботи Кавалерійця... Не знищити, я не знищити, але його... Ні, ну чому підірвати? Можна їх демонтувати, звичайно, демонтувати, як... Ну, я не знаю, що зробити. Ну, питання, як його демонтувати, я бачу. Ну, взагалі-то він дуже не схожий на Руднєва. Ви бачили, він дуже не схожий на Артема. Там може бути не пам'ятник Артему, це може бути хто завгодно. Я там був, я бачив. Ну, пам'ятник не руйнувати, а перейменувати. Не перейменувати, ну просто я його прибрати, я б його прибрав, наприклад. А чому його не... Зайти, скажімо, ну, ви розумієте, музей, ось, от якби був би музей, вокруг нього питання то, якби навколо нього був би музей, яка була б заповідна зона. Але коли йде війна, коли йде війна, коли ви бачите, ми заказали, да, мені б хотілося, щоб пам'ятник Леніна спокійно за рішенням міської ради, да, його підняли і перевезли куди. Але ж ні у кого не виникає питання до нашої влади колишньої. Вибачте, а де пам'ятник радянської влади? Де він? Куди поділися герої-комсомольці, проти якого нікого немає, які стояли у сквері? Куди? Навіщо, як перетворили Горького у кролика? Навіщо? Що, що він такого вам зробив? Білочку. Навіщо його в Білочку? Да? Де Макаренко? І це нікого не питається. Де трактор, який зник з ХТЗ? Ну, трактор напроти церкви. Він нам навіщо? Про це ніхто мовчає. Макаренко на ньому поїхав. Макаренко на їхав. Макаренко на Фейдрі. Макаренко на Феді. Так що ось питання. А стосовно Скрипника, я хочу вам сказати таку річ. Я, звичайно, згоден, тому що це людина, ну, насамперед, він півтора роки служив у ЧК, 18-19 році. Але у своєму виступі на 14-му з'їзді партії Постишев сказав, що тут, я не пам'ятаю, він когось з націоналістів за кордоном читає, він сказав, що да, багато злочинів зробив Микола Скрипник, але якщо на шальки Терези покласти всі злочини проти українського народу, а на інші, на інші шарки Терезі покласти кулю, яку він пустив собі в лоба, да? То ця куля, вона переважить. Оце, ну, скажімо так, це теза Постереша в моєму вільному перекладі. Дякую. У нас залишилося 6 хвилин. Ну, може, маленьку ремарку. По хвилиночки, будь ласка. Практичному, да, практичному значення декомунізації. Ви згадали про Білочку. Я вам скажу, що мій син 8-річний і його друзі вже не сприймаються як парк Горького, вони сприймаються як парк Білочки. І він туди зовет парк Білочки. От, будь ласка, вам, да, скільки тут минуло, а вже зовсім інше сприйняття. Тому це треба. Я бачу ще вам. Юрій Чумак, правозахисник. Я, знаєте, більше за все мені сподобалася теза, вона схожа з тією, яку я виношу для цього круглого столу. Теза про те, що дуже легко боротися з, скажімо, апудалами минулих часів і перейменовувати. Це найлегший шлях, і він дуже часто в нас на цьому все і закінчується. Щоб не сталося так, як у Росії, там перейменували Ленінград на Санкт-Петербург, але область залишилася ленінградською, ну і по суті держава залишилася такою авторитарною. Так от, ми мусимо боротися не тільки з комунізмом, як з ідеологією, а як з відрижками комунізму в тих проявах, які на сьогоднішній день там рядяться в інші ідеології, чи взагалі без ідеології чіпляють інші прапори, але засоби, методи їх дій, вони дуже, знаєте, як кажуть, що таке авторитаризм? Це своїм все, іншим закон. От у нас дуже багато тенденцій останнім часом таких, що Україна навіть після Революції Гідності в
зброю. Влада намагається на себе притягати от, під приводами війни, там, АТО і чогось іншого. Але діяти, про це сьогодні пан Захаров говорив, методи мобілізації, вони більше були схожі на методи дебілізації у Харкові і таке інше. Тому я закликаю всіх, щоб ми не зупинялися на декомунізації тільки на змінах вулиць і прапорів. І зірочок там на три зуби. Я згадав, що я одну річ не розповів дуже цікаво. Справа в тому, що до цієї комісії звернулися і Служба безпеки України з проханням назвати вулиці іменами двох керівників КГБ Харківського – Фещенка і Бедулова. Чиї пам'ятні дошки висять на вулиці Красіна, і там номер не пам'ятаю. Це той будинок, що навпроти Красіна. Вулиці Красіна, так. Вулиці Красіна, так. От з приводу цього я згадав, що генерал Фещенко особисто дав наказ в 65-му році, коли діти знайшли сліди польського поховання в у Пам'ятках, особисто давав наказ залити в ці шурфи таку речовину, яка все там знищить, щоб цих хлопців все забрати, щоб з ними провести роботу, щоб вони мовчали, коротше кажучи, запугати. І з цього приводу є листування між Фещенком, між головою КГБ України тодішнім, і Москвою. І є ці архівні документи, я їх маю. А генерал Гібадулов у 88-89 році стежив за першими громадськими організаціями, писав доноси до обкому партії, де описував, хто вони, які вони там. І я знов-таки в архіві це отримав. І навіть копії зробив, подарував кожному, щоб кожен мав про себе такі документи. Женя Соловйов про себе, Ігор Росоха про себе, там, і так далі. І от, дивлячись на такі факти, от, чи можна називати вулицю Харкові іменами генералів КГБ? Ну це просто, знаєте, ця пропозиція, це якесь блюзнірство. Ну не мов би в комісії вже зрозуміли, що ну, не можна це робити, але наполягаю, що треба залишити їхні дошки. Так. От є така ділова комісія, я просто хотів про це розповісти. Зараз ми ще маємо такий свіженький приклад маніпулювання. Всім відомий Михайло Добкін зараз каже, що потрібно в Харкові зробити проспект Героїв Беркута. Він вже вийшов. Він вже все отримав, так? Так, що? А що він отримав? Забор розрушений. А, забор, ага, ну так. Активісти якось там відреагували, так, на цю ініціативу. Добре. А мер сказав на сесії Горсовета, що дуже достойного ректора вибрали в ХАІ. Ага. Я сам там був, своїми ушами слышав. Так, добре. Ну, що ж, зараз ми маємо вже завершувати, вже наш час вичерпаний, і можна продовжити спілкування. Тут є бар внизу, там є кава, можна випити кави. Чай також є, так? Я хотів би подякувати нашим сьогоднішнім спікерам, доповідачам за дуже змістовні доповіді, що значно розширюють наше уявлення, наше розуміння процесів декомунізації, про що казав пан Євген Захаров. Це була чудова доповідь. І я так маю на увазі, що буде запис так, цього стріму, що відбувся, так? Можна буде передивитися це, і це варто уваги, щоб це передивитися, може зробити для себе якісь висновки більш спокійніші обстановці. Також дуже змістовна доповідь пана Віктора Марінчака, який торкнувся моральних принципів протидії такому впливу, маніпулятивному впливу комуністичної ідеології, як зберегти себе, як зберегти свою особистість. І це дуже важливо для нашого часу, для кожної людини.
А також Сергій Жуков нам розповів про практичні дії, які роблять активісти громадські в топонімічній комісії, як Сергій, присутня тут Марія Тахтаулова. Ми дуже вдячні їм. І це також варто прийняти до уваги за те, що пропонував пан Євген, щоб ви якось увійшли в ці комісії, які працюють на офіційному рівні. Я розумію, що це важко зробити, але при громадській підтримці якось це можна буде зробити. Також я хотів би подякувати організації «Київські діалоги», «Київський Ергешпрахи» за те, що вони дали нам можливість тут зібратися і обговорити ці питання. Дякую всім, хто прийшов, і запрошую до кави.